Минулого року представники організації Товариства Червоного Хреста України відвідали Німеччину, де переймали досвід у своїх колег. Заодно більше розповіли їм про тяжку ситуацію в Україні. Після цього німецькі представники Червоного Хреста вирішили більше допомагати нашій країні і залучилися співпрацею між 4 організаціями – Тернопільською міською, районною, а також Чортківською та Збаразькою районними організаціями Червоного Хреста. Зараз проходить бесіда на рахунок того, щоб допомогти оснастити медичних сестер. Мається на увазі купити сумку для того, щоб вони могли носити медикаменти і все необхідне, з чим вони повинні йти до одиноких людей похилого віку. Наразі потрібно близько 100 таких сумок з медичним обладнанням. Представники німецького Червоного Хреста запевняють, щоб нам допомагати, організовують ярмарки. Наші фінансові можливості, звичайно, є обмежені. Ми теж мусимо збирати гроші. Ми маємо так само, збираємо так само членські внески, вони нас підтримують. І так само ми маємо волонтерів, які теж безкоштовно допомагають нам. Ті veranstalten Feste, Basare. Ці волонтери організовують свята, різні ринки, базари. Diese Arbeit hier zu finanzieren. І на основі тих всяких акцій ті гроші збираються, щоб привезти сюди. Голова Червоного Хреста німецького міста Марка розповідає, до доброї справи залучив чи не усю родину. Тут і дружина, і брат зі своєю половинкою. Своїм прикладом надихають до роботи справ багатьох мешканців міста. Вони залюбки власноруч виготовляють вироби, аби продавати, а виручене вкласти у потрібне для українців. Запевняють, продовжуватимуть так робити і далі.